Сьогодні талановитому мультиартисту Дмитру Монатіку 35 років. І за цей час він встиг не тільки посадити дерево, збудувати будинок і народити сина, а точніше двох. Поки що. Ждемо поповнення. Хто подарував артистові квиток у шоу-бізнес? Тот момент, когда ты ложишь себя на мысли, если не сейчас, то никогда. Та як іменинник на свій день народження кепкує зі знаменитостей? У меня же никакого настроения, я лежу, плачу. Це святковий сюжет про Діму Монатіка очима його колег та друзів. Это он только поймет. Дмитро Монатік свої перші концерти давав у рідному Луцьку. Щоправда, тоді він ще не співав, а танцював брейк-данс. А коли прийшов час вступати до вишу, хлопець пішов вчитися не на музиканта чи хореографа, а на юриста. І навіть встиг попрацювати за фахом. А творчість стала хобі та мрією Дмитра. І він прийшов на другу фабрику зірок, де продюсеркою була співачка Наталя Могилевська. Конкурс провалив, але зірку зачепив. И тут происходит звонок от Натальи Могилевской, которая приглашает тебя в балет в Киев. Параллельно я проходил практику в виконавчій службі Волинської області. И, ну, то есть, вот тот момент, когда ты ложишь себя на мысли, если не сейчас, то никогда. І Монатік переїздить до Києва, де не тільки танцює, а й бере участь у різних талант-шоу та пише пісні для вже відомих зірок, серед яких Діма Білан, Аня Сідокова, Аліна Гросу. З Дімою ми познайомилися, здається, в мене на дні народження. Мені порекомендували, сказали, що я дуже прикольний, молодий, крутий автор пісень, виконавець. Тоді ще він не було у нього зльоту. І він мені допоміг повністю переробити пісню «Рівную» і пісню «Не забувай». Я ці пісні дуже люблю і я в захваті. Потім Дмитро написав відомий хіт Світлани Лободи «40 градусів» і вмить прославився як крутий автор. Але він ніколи не зупинявся на досягнутому, і вже наступного року їхня пісня з Quest Pistols шоу «Мокрая» стала проривом. У 2016-му, у 30 років, Діма вже й сам переміг у номінації «Співак року». А майже два роки тому на концерт талановитого виконавця на столичний стадіон «Олімпійський» прийшло вже 60 тисяч шанувальників. Навіть під час карантину продуктивний мультиартист не сидів без діла. 5 дуетних, 1 тріо, але в будь-якому випадку, а й один сингл був в початку, пісня «Сильна». Я думаю, что вот этим трио, знаете, как переворачиваешь листок книги жизни, когда новый момент, ты входишь в новый этап. Монатік став продюсером для співачок Ніно Басілая та Ліди Лі. В сложное время, когда, в принципе, все ушли в карантин, Димка отснял фильм, Димка взял два проекта, начал их продюсировать и делает это очень успешно, потому что он это делает искренне. Також Дмитро нарешті здійснив свою давню мрію і випустив мюзикл «Ритм». Я благодарю супруге, что она мне напомнила про давнюю идею мюзикла. И она сказала, мне кажется, самое время. Ну, действительно. Ну, почему нет? Дружина і директорка Монатіка Ірина підтримує чоловіка з самого початку. Кажуть, на старті його кар'єри вони наймали квартиру, де був тільки матрац. А у 2015-му Юлія Саніна, яка народила сина, написала пост про те, що вітає усіх зірок, які у тому ж році стали батьками. Серед щасливців був і Діма Монатік. Проте артист довго не афішував своє особисте життя. Але відомо, що у нього вже є двоє синів – Даня і Платон. Я дуже хочу бути для них кращим другом. Це те, що ми з Іриною їм кожен день напоминаємо, що краще друга, ніж брат. Ні. Краще друга, ніж отець, краще подруги, ніж мама. Вони будуть, друзів буде дуже багато, але важливіше, ніж сім'я, нічого немає. Поважають Монатіка і колеги по сцені. Я хочу сказати, що Діма – величезний професіонал, трудоголік. І та людина, яка тебе завжди підтримує, навіть на що, на яку ти не розраховуєш. Неймовірно модний, дуже сильний і дуже вихований хлопчик. От дуже, дуже вихований, завжди дуже чемний. І галантний джентльмен. Привіт Діміній мамі, ви дуже гарно виховали свого сина. А для зіркового подружжя Наді Дорофєєвої і Вови Дантеса Монатік не тільки колега, а й сусід. Усе почалося два роки тому, коли вони приїхали у гості до Монатіків зустрічати Новий рік.
Нам так понравилось, как они нас принимали. Ну, во-первых, они нас встретили. Мы подъезжали к их дому. Ира и Дима нас встретили. Вам нужен дом. Вот первая их была фраза. Да. И мы смотрели на этот потрясающий дом, который весь в детях. Весь в каком-то таком, знаете... Картинах ярких, атмосфера классная. Очень теплый. И мы так влюбились в этот дом, что через полгода мы стали соседями с ребятами. И благодаря Диме и Ірі ми тепер живемо рядом з ними. Тепер Надя і Володя раді з того, що у них такий чудовий і веселий сусід. Бажаю, що Діму за то, от моя любима з ним завжди зв'язана вся історія, коли Діма очень скромно, но смеется со всяких смешных штук, и он не может показать, что ему это смешно, он просто делает так. И это очень разрывает, и Надя это знает по голосу. Почуття гумору Дмитра оцінила і співачка Мішель Андраде. Дімка – той чоловік, який завжди шутить. Ти можеш бути в грустному настроєнні, він завжди приходить і тебе може розсмішити. Ти такий, точно, можна же шутити, не все так вже грустно. Він іменно із тих людей. Мала можливість оцінити почуття гумору Монатіка і прима-балерина Катерина Кухар. Одного разу він їй зателефонував із незвичним проханням – знятися у його кліпі, заради якого Катя терміново мусила виїхати до Луцька. Він говорить, ти знаєш, тут ми приїхали, тут режисер смотрить, говорить, от бачить тільки тебе. За інших обставин, Катя, звісно, погодилася, але саме тоді вона була у триденній відпустці на Львівщині, на спа-курорті, і ледь не зумліла від такої несподіваної пропозиції. Кріті, мені приїде на масаж, я в спортивному костюмі, я там під Львовом. Я говорю, Дим, может, кого-то другого? Он говорит, нет, только ты нужна. Я говорю, думаю, так, сейчас решающая фраза. Я говорю, Дим, у меня кроме спортивного костюма и трусов больше, говорю, ничего нет. Он такой, ну все классно, мне нравится, приезжай, вот так вот, все, знаете, прошу. И я говорю, хорошо. Я это говорю, сама себе не верю, и все, у меня уже все, у меня уже никакого настроения, я лежу, плачу. Та плакала Катерина недовго, бо Дмитро за якийсь час набрав її знову і зізнався, що це був просто першоквітневий жарт. Говорит, Катюш, я тебе так, говорит, люблю, так люблю. Я твой должник. Говорит, я просто, меня позвали на радіо, і я должен був кого-то розіграти із своїх близьких. Ти була самая близькая в этот момент. Вже другий рік на день народження Монатіка локдаун. Тому щось таке велике, грандіозне, якби хотілося, ну, не можна зробити, ну, немає такої змоги. Але, в принципі, мене це влаштовує, тому що я люблю святкувати в колі самих близьких, рідних людей, і так воно і буде в цьому році. Ну і, звісно, ми не могли залишити сьогоднішнього іменинника без привітань від його близьких. Міцного здоров'я, гарного настрою, натхнення від кожної миті життя. І, напевно, хай усі мрії збуваються. Творі, витворяй, пиши крутецьку музику, ну, а саме головне, просто будь щаслив. Ну і ждемо поповнення. А я тебе бажаю нових, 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 нових діточок. Це я, тому що для любого артиста пісні, кліпи, це все їхні діти. То більше кліпів, більше дуетів, більше Діма Монатіка. Дне народження! Авокадо, вперед! З днем рождения! З днем рождения! Это он только поймет. Да. Димка, поздравляю тебя с днем рождения, береги себя, продолжай всех радовать своим ритмом. Нехай Господь Бог дає натхнення, хитів, щастя абсолютно різного. Будь щасливий. І хочу зустрічати тебе. І посміхатися просто. Йо-йо-йо. Зірковий шлях приєднується до привітань і бажає Дмитрові бути завжди на хвилі успіху та кохання.